Паралельне розслідування активістів та нове захоронення. Моя колега Наталя Приходько поспілкувалася з Іллею Зелінським. Ветеран АТО та голова громадського формування «Бузький гард» один з перших почав бити на сполох, коли на Сківському кургані Казанківському районі запрацювала важка техніка. Яка ситуація два тижні по тому та що завдяки свідомому фермеру вдалося відкопати археологам у сусідньому Баштанському районі, дивіться далі у випуску. Розкрадання Сківського кургану – топ-тема чи не усіх вітчизняних засобів масової інформації. І от новий виток у справі. Місцевий Казанківський суд не наклав арешт на трактори та бульдозери, що споплюжили історичну пам'ятку. Активісти та археологи таким рішенням обурені. Також незадоволені ходом розслідування. Ми не довіряємо місцевій поліції, яка там на районі робить якісь там слідчі дії. Їхня компетенція закінчилась після судової справи, яка відпустила техніку. Паралельно з правоохоронними органами активісти проводять своє розслідування. Ми самі збираємо інформацію. Так, може, ми там десь юридично припускаємось помилок, але для нас картина, в принципі, зараз складається вже. Пазли якісь там збігаються. Так, ми не знаємо, хто замовник. Але картина, яка там відбувалась на протязі цих двох місяців, для нас, в принципі, вже відома. Тим часом у Баштанському районі фермер випадково натрапив під час оранки на каміння та запросив археологів. Ми про курган навіть не знали, ніякі експедиції його не фіксували, що він там був взагалі. Тобто в поле зору археологів, істориків не потрапляв? Не потрапляв ніколи. Сучасної України, так, і там СРСР, звичайно, я маю на увазі. Так, в поле зору ніколи він не потрапляв, і зараз от там дістали кістяк, скоріш за все, жінка, знайдена було пряслиця, досить такий цікавий в неї, цікава форма черепа була, ну, на той час, можливо, звична. Ну, на ці питання археологи ще нададуть відповіді. До слова, фермер готовий надати усю необхідну допомогу як в дослідженні, так і музею в передачі артефактів. Між собою щось сказали, обговорювали, ну, все, приблизно. Ну, дивіться, скоріш за все, це або кімерія, або скіфи. Але для скіфів пряслиця, яке знайшли, от я вам зараз фотографію покажу, ось в долоні, це пряслиця для скіфів, ну, матеріал його, ну, не дуже характерний. Археологи зараз займаються датуванням знахідок. Щодо знищення Сківського кургану, готується звернення до народних депутатів та міжнародних фондів. Тим часом, під час підготовки випуску до ефіру, стало відомо, що в Одесі в офісі організації «Варта міста», яка ймовірно причетна до знищення кургану, проводиться обшук. Слідчі поліції шукають докази, які можуть допомогти в розслідуванні кримінального провадження. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».